Культурологія – проєктна діяльність. Це нова магістерська програма в Національному університеті «Острозька академія». Враховуючи запити сучасного ринку праці, студенти вивчатимуть проєктний менеджмент та грантові можливості у сфері культури. Правові засади проєктної діяльності у сфері культури. Бізнес-планування та створення проєктно-кошторисної документації для культурних ініціатив. Дізнатися більше про освітню програму «Культурологія. Проєктна діяльність» можна на сайті та за номером телефону